Чи готові ми і далі боронити Україну? Це віче вирізнялося від двох попередніх чіткими вимогами до влади та встановленими строками їх виконання. Люди просять зупинити будь-які розмови і дії, пов'язані з відновленням сполучення з тимчасово окупованими та анексованими територіями, не поновлювати торгівлю на крові, не проводити ніяких дій по Донбасу без урахування звільнення Криму. Та головне – не відводити наші війська з української території. Кожен клаптик землі, наприклад, у Золотому і ще там, де збираються відводити, так, він политий кров'ю наших солдатів. Він оплаканий сльозами матерів, жінок, дітей цих хлопців, які там загинули. Тому ми не маємо права просто здавати нашу територію. І, чесно кажучи, якщо Зеленський спробує все-таки це зробити, то нехай начувається, йому не бути президентом. Я вперше на вічі. Мене просто дав, це вже починає дратувати. Тож те, що зараз насправді твориться в нашій країні. Треба шукати вихід, але не здачу території, але не відвід військ, тому що там є капітальні споруди, там є бліндажі, там є окопи, які хлопці своїми руками викопали, вирили для оборони нашої України. І зараз те, що предлагає влада, просто забирати звідти війська, відводити їх в чисте поле, я вважаю, це невірно, це неправильно. Воїни АТО, які у День захисника замість того, щоб святкувати, прийшли під стіни Дніпро-ОДА, теж категорично проти відводу військ. Переживають за місцеве проукраїнське налаштоване населення. Я вважаю, що це відступ. По-друге, я вважаю, що я був саме на тих позиціях в Золотому якраз і в 14-15 роках. І я знаю тих особисто деяких людей, які навіть нещодавно виходили на вулиці Золотого і казали, що будуть лягати під танки. Я їх особисто знаю, і тому я вважаю, що я разом повинен бути солідарен разом з ними. І ні кроку назад. Учасники вічі ні капітуляції дали президенту місяць, щоб прийняти для себе принципове рішення. Він збирається загравати з Росією далі, чи збирається виконувати обов'язки гаранта Конституції, Верховного Головнокомандувача і керівника нашої української держави. На питання, чому місяць, ініціатори акції відповідають, розуміють, що державну машину неможливо розвернути за один день. Я хочу, щоб наші кроки, наші вимоги були відповідальними і наші подальші дії для цієї влади були абсолютно прогнозованими. Але до Дня всіх майданів, до 22 листопада, до Дня гідності, свободи і свята архістратига Михайла, в разі влада не почує народ, вона перестане бути владою. Андрій Денисенко наголосив, ніхто не зможе заховатися за Національну гвардію та Нацполіцію, за стіни адміністрації та Банкової, або за брехню про 400 гривень. Мовляв, навіче всі куплені. І у разі, якщо влада не почує народ, вона перестане бути владою, зазначив він. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».